Прикордонники відмовили Петру Порошенку у виїзді з України. Про це п'ятий президент повідомив на своїй сторінці у Фейсбук, опублікувавши відео із одного з пунктів пропуску на кордоні з Польщею. Робить незаконну спробу не допускає мене для перетину кордону. У мене на руках, і він це бачить, є розпорядження голови Верховної Ради. На відео Петро Порошенко говорить, що, мовляв, має підписане головою Верховної Ради відрядження до Польщі та Сполучених Штатів. Втім, прикордонники його не пропустили. Згодом у коментарі ЗМІ перший віцеспікер Олександр Корнієнко зазначив, що скасував міжнародне відрядження нардепа і п'ятого президента України Петра Порошенка після отримання листа з грифом «для службового користування», зміст якого він, мовляв, не може розголошувати. Інцидент на пункті пропуску прокоментував і речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко, який зазначив, що прикордонники отримали підтвердження, що відрядження п'ятого президента за кордон скасоване, тож охоронці кордону діяли відповідно до законодавства України. Згодом адвокат Петра Порошенка під час брифінгу у Львові повідомив, що проти причетних до зриву поїздки п'ятого президента у США та Польщу подадуть до суду. Максим Турчинський, телеканал НТА.